Попри зниження активності супротивника, оборонці Маріупольського напрямку на Донеччині. На Донеччині посилили спостереження. Кажуть, тиша насторожує не менше, ніж обстріли. Більше про військові будні у святковий день розповість Олена Уланова. Доба без утрат та ворожих обстрілів. Так про ситуацію на передовій розповідають оборонці Маріупольського напрямку. Армійці кажуть, останнім часом ворог поводиться тихіше. Хаотичні обстріли лунають рідко. Проте мовчання ворожої зброї насторожує не менше, ніж прицільний вогонь, кажуть бійці. Ворог, можна сказати, тихо охотиться. Вичікує моменту і стріляє прицільно. Зразу видно, що працюють професіонали. Зараз в нас тихо. Але ми очікувані будь-яких сюрпризів від противника. Щоб уникнути несподіванок від ворога, українські бійці посилили спостереження за окупантами та обмежили рух шанцями. Затище армійці вирішили використати для поліпшення фізичної підготовки. А ось тут під землею українські захисники облаштували собі справжній спортзал. Навіть обладнання у ньому професійне. За головного у спортзалі військовий напозивний Геннадіч. У минулому армієць професійно займався вільною боротьбою. Тому навіть на передовій поруч із військовим не лише бойові снаряди, а й спортивні. Штанги та гантелі Геннадіч придбав власним коштом. Наш спортзал так знаходиться під землею тут, оборудований. Щоб саме, ну, нічого не прилітало таке, міни таке. Коли час є, любой приходить займатися. Поки одні побратими займаються спортом, інші не втрачають пильності. Варту ані на мить не лишають, навіть у своє професійне свято. Адже у такі дні ймовірність провокацій з боку окупантів зростає. Святкувати будемо сидіти, ну, там щось приготується, посидимо, а так деякі певні задачі будемо виконувати. Передаю батькам, мамі, татові, брату, бабі і всім родичам, які мене можуть побачити. У нас все буде добре, зі святом всіх. А так, скоро повернемось. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, 5-й канал.